На засіданні постійної комісії міської ради з питань освіти, молоді та спорту почали розгляд питань, що вносяться на чергову сесію міської ради. Зокрема, потребує внесення змін ряд вже прийнятих радою рішень. А також близько 30 смілян подали заяви на матеріальну допомогу із міського бюджету. Потребує затвердження і статут смілянського закладу дошкільної освіти номер 12 «Ромашка», адже з квітня тривав процес приєднання до нього садочку номер 8. Протягом літа тривала ця реорганізація, і для того, щоб завершити процес і повністю припинити діяльність уже закладу дошкільної освіти номер 8, потрібно внести зміни до статуту Смілянського закладу дошкільної освіти номер 12 «Ромашка» ясла-садок комбінованого типу, в якому прописати, що він є правонаступником всіх прав на майно і на все дитячого садочку номер 8. Тому просимо підтримати це рішення. Скажіть, який стан зараз довезення дітей? Чи приводять батьки їх? Батьки привозять, так. Ну, справа в тому, що я хочу сказати, що не всі дітки пішли в 12-й садочок. Частина тільки дітей перейшла в 12-й садочок. Інші дітки знайшли інші садочки. В 19-й пішли частинка. І, не всі діти, то батьки підвозять. Тому що там такий мікрорайон розпорушення, скажімо так. Мікрорайон поштово, там вже багато приватного сектору, то батьки самі довозять. Аналогічне питання виникло і щодо підвозу дітей, які перейшли на навчання у ліцей «Лідер» після приєднання до нього школи номер 2. Із другої школи ті, що живуть в селах, то не підвозять? Ні, ті, що живуть там в мікрорайоні, там маршрут складений так, щоб по максимуму захопити всіх дітей, всіх дітей, початкової школи, ті дітки довозяться. Але це не є програма «Шкільний автобус», це просто перевізник. Пішов на зустріч, знайшли перевізника. Певні зміни вносяться і в структуру ДЮСШ «Олімп», тож це теж має бути затвердженим у статуті закладу. Підвищити ефективність фінансово-господарської діяльності комунальної організації, якою є Смілянська дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». Тобто пропонується перевести обслуговування цього закладу на централізовану бухгалтерію і, крім того, внесли зміни в статут, тому що, просто скажемо так, що господарство Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи дуже велике, і в підпорядкуванні є два великих спортивних комплекси – це стадіон «Юність» і стадіон «Локомотив», які потребують дуже багато праці, дуже багато капіталовкладень і таке інше. Тому ми пропонуємо не виокремлювати ці два стадіони, ці два спортивних комплекси, а зробити їх окремими структурними підрозділами. В кожному з них є свій завідувач цим спортивним комплексом. На нього покласти відповідальність за розвиток, за утримання матеріальної бази і таким чином підвищити ефективність діяльності самої спортивної школи. Виокремлювати не можна, тому що має бути спортивна база в спортивній школі, діти мають де займатися. Тому пропонуємо внести зміни до статуту. То скільки буде структурних підрозділів в нашому «Олімпі»? Два буде, виходить. На юності і на локомотиві. І там вже люди є, тому що передбачено і типовим штатним розписом, що якщо є спортивний комплекс, то в ньому має бути завідувач спортивного комплексу. Ці рішення стануть чинними після прийняття їх на сесії міської ради.